Вторгнень та провокацій не зафіксовано. Такі перші результати поїздок у жіночих купе. Щоправда, зазначають у прес-службі «Укрзалізниці», декілька квитків до жіночих купе помилково продали чоловікам. Але це вирішили швидко і пасажирів розсадили. Тож, які вони – перші жіночі купе та чи не пошкодували пасажирки, що відмовились від чоловічої компанії у подорожі – далі у сюжеті. Я вважаю, що, будь ласка, виходимо з вагона. В жіночих купе ніхто зайвий не лишився, всі вийшли проважаючі. Перші жіночі купе поїхали 30 червня у 4 поїздах. Один із них за маршрутом «Дніпро-Трускавець». Першими сервіс перевіряють подружки Юля та Дарина. Їдуть цим потягом до Львова. Юля ділиться, купували квитки, аби побачити, що ж воно таке жіноче купе, чи будуть у ньому рожеві поні, зефірки та квіточки. А якщо серйозно, жіноче купе для неї – це насамперед безпека. Звичай, там якась машинка їде, пивка взяв, там привіт, там мальчик є, а пообщаємося, куди їдеш. Це звичайна історія. Переваги жіночого купе, кажуть дівчата, відчуваються з перших хвилин. З попутницями-жінками почувають себе не лише безпечно, а й більш комфортно та вільно. Ти якось відчуваєш більше безпеки, більше свободи, можеш там перевдягнутись, то і все. Набагато зручніше. А от Тетяна Іванівна квиток у жіноче купе придбала випадково – у касі залізничного вокзалу. Жінка каже, цього разу попутницями задоволена, бо раніше частенько доводилося їздити з чоловіками на підпитку. Крав такий стає, або ноги, а що тут на проход терчать? З запахом з хорошим. Ну, все рівно, так? Жіноче, може, безпечніше. Аня та Ліза квитки до жіночого купе також придбали випадково. Та на брак чоловічої компанії не скаржаться. З нею мені безпечно, вона не буде до мене залицятися, я можу бути спокійна. Воно дуже комфортно, коли, наприклад, троє чоловіків і ти одна жінка, небезпечно і якось некомфортно. Маршрут від Дніпра до Трускавця потяг долає майже за 20 годин. Дорога довга, ділиться начальниця поїзда Ксенія Тищенко. Не всі готові миритися з випадковими сусідами. Були випадки, що в купе їхали чоловіки з жінками, чоловіки, буває, випивають спиртні напитки, жінкам це не подобається, конфлікти були, приходилось пересаджувати жінок з дітьми. А тепер, надіюсь, що будуть жінки їхати комфортно, затишно, безпечно. Валерія Клименко, провідниця вагону жіночим купе, каже, за 5 років роботи на залізниці конфліктних ситуацій бачила небагато, але все ж траплялося. Новий сервіс має звести такі випадки на нівець. Зараз різні ситуації, багато жінок повертається з окупованих територій, і якби їм не зовсім хочеться знаходитись в увазі чоловіків, а знаходитись от спокійно, доїхати до свого місця призначення. Скористатися жіночим купе можуть і матусі з дітьми до 6 років. Придбати квитки можна на сайті та у додатку «Укрзалізниці». Вартість та сама, як у спільних купе. Жіночі купе працюватимуть у тестовому режимі до кінця літа. Після планують розширити на решту поїздів, якщо на місце у таких вагонах буде попит. Світлана Пархомук, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».